Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з дуже жіночною, творчою особистістю, з поетесою, учасницею фольклорного етнографічного ансамблю «Ужгород» Мариною Попович-Павлік. Вітаю! Доброго дня! Що ж домінує в житті вашому? Все ж таки поезія, творчість, хореографія. Що саме? Я би сказала, що все поєднано. Чому? Тому що коли я танцюю, коли я там в ансамблі, ми проводимо багато часу з моїми колегами, і тоді дуже багато появляється нових тем для написання віршів. І в той же час, коли я пишу вірші, я часто згадую, ну там, скажімо, друзів, колег, знайомих, родичів, рідних, ну, скажімо, місце, де ми проводили, або час, або розмову. І часто з того появляються нові твори, нові вірші. Тому воно все поєднано. Воно все мусить бути в гармонії, все вкупі, одне-одне доповнюється. І тільки так появляється. Це в мене така спільна творчість одного такого мого проєкту життя, скажімо. Ну, по-перше, в нас моя сім'я складена з самого початку, з самого маленьких, скажімо, відколи перша дитина появилася на світ, другий синочок появився на світ. Ми команда. Тобто в нас немає, що я щось роблю сама, чи немає, що вони щось роблять. Ми завжди робимо всі і разом. Тобто в нас сімейна команда, сімейний такий дух, який підтримує один одного. Тобто вони знають, вони бачать, коли я закриваю свої двері на кімнаті, вони знають, що мама щось пише, мама щось творить, її в певний час потрібен спокій, тишина. Вони ходять, вони навіть голосно не розмовляють, стараються мені ні в чому не відволікати. І взагалі вони в мене хоч і з маленьких років вони вчилися самостійності, там саменьки щось робити, тому що вони знають, що мамі потрібен оцей приділити час. Тому вони у мене великі молодці. Якби не вони, то, напевно, би всього цього не було. Тому що, я кажу, тільки спільним розумінням ми можемо дійти до чогось, до якогось великого. А саме велике – це коли я от напишу якийсь, скажімо, новий твір, я їм читаю, і вони такі прослухають, вони мене похвалять, і мені так приємно, мені здається, що це саме велике, і я не дарма пишу, і це саме цінне, що може бути для мене, це похвала від тих, хто мені найрідніший. Власне, з чого все почалося? Любов до танцю, з дитинства? Ну, я скажу, що це, напевно, в мене привели мої батьки, моя мама. Вона творча також людина, працювала в будинку культури, і тому для мене це було, не було щось не нове. Для мене це було звичне, я виросла в цьому. Мені дуже подобається фольклор, народна творчість, народні танці, спів. І коли я вже прийшла в ансамбль «Ужгород», я майже всі твори, всі пісні вже знала, тому що я в цьому виросла. За гарним сценічним образом стоїть велика робота. Як ви готуєтеся до виступів? Так. Що за цим стоїть? За цим стоїть величезна робота. Фольклорний етнографічний ансамбль «Ужгород», якому виповнилося вже 35 років. Незмінно керівником і моїм найкращим другом є Віктор Шостак. І що я хочу сказати, це люди, які, нас майже 15 чоловік, які постійно відвідують репетиції. Це проходить два рази в неділю, вівторок і четвер, на протязі 35 років. Це люди, які майже працюють на ентузіазмі, які відкладають свій час, відкладають сім'ї. От я тільки зараз, на даний час, замислилася над тим, що майже кожна із нас прийшла в колектив, в якої діти були ще в пелюшках. От я прийшла в колектив, коли моєму меншому синочку було 8 місяців. І ми всі так, всі дівчата в нас танцюють, співають, тобто це не є тільки, скажімо, хореографія або окремо спів. Це поєднання і спів, і танець. Дуже цікаві композиції. Ми стараємося зберегти таку етнографію. Багато є творів, які поставлені сюжетно. Тобто Барвінкова в нас є, чи там Золотарівська. До речі, Золотарівська, є ж сама Золотарева. А Золотарівська була взята мелодія Золотарівської із села Золотарева, коли я народилася. Тобто це вже 35 років тому Віктор Андрійович був в Золотареві, записав таку чудову мелодію, і потім через, скажімо, стільки років я попала в колектив. Скажімо, дуже потрібні такі люди, дуже
поціновувачі мистецтва, тому що, от як я завжди кажу, тільки так може пройти, тільки так може зберегтися, ми не можемо рухатися вперед, якщо ми не збережемо те, що в нас дано. Без культури немає майбутнього. Щоб вийти на сцену, це дійсно великий труд. Це мало того, що це багато часів репетиції, це костюми. Тобто у нас кожен костюм, кожна дівчина в костюмі і іншого регіону. Тобто всієї області в нас є костюми, і кожен несе свою історію. Тобто до кожного костюму своя хусточка, своя блузочка, свій фартушок. От, тому це важлива робота, це потрібно все враховувати і потрібно це все знати. Від історії, від костюмів. Ми знаходимося при міському будинку культури. Тобто в нас є там, ми там з ними працюємо, тобто ми у них якби рахуємося працівниками такими, скажімо, за скороченим штатом, тобто вони нам допомагають десь і при виїздах, і, скажімо, виділити на транспорт, коли їдемо за кордон. От таким чином. Ми тренуємося, ми продовжуємо працювати. Дуже багато нових творів, над якими ми зараз працюємо. Зібрали, от скажімо, новий український такий постановочний блок зробили цілий. Багато нового матеріалу, який потрібно записувати, який потрібно, скажімо, виносити вже. Але, на жаль, з цим таким пандемією воно трошки нас... як і всіх, стопорить, і, на жаль, поки що до глядача не дійшло. Але ми продовжуємо працювати, ми не здаємося, ми знаємо, що все зміниться, і все запишеться, і колись відтвориться вже на самій сцені. Я, чесно скажу, нас, напевно, більше знали в Словакії, в Венгрії, в Румунії, ніж у нас на Україні. Це превеликий жаль. Ми дуже часто, до речі, мій сольний концерт, це був в Словакії, де було 12 тисяч чоловік, це був амфітеатр під відкритим небом. І там був присутній президент Словакії, прем'єр-міністр і багато їхньої еліти Словакії. І оце був мій дебютний концерт. Всі були в шоці, що як я вийду на таку публіку ніколи. Тобто маю на увазі, до того за колективом ще не виступали. І це був такий мій перший концерт. Де тільки не були. Хорватії. Всюди. Майже весь світ об'їздили з колективом. Колектив знаний. Багато гостів до нас приїжджають. На 30 років був хороший концерт, багато було закордонних колективів приїжджало нас вітати. Що для нас велика честь, тому що, скажімо, якщо ми їдемо, то вони мають на це змогу нас якось, скажімо, фінансово підтримати, то в нас цього не було. І вони, от такі хороші наші друзі, тобто колективи, з якими ми співпрацюємо, їздять і підтримують. І ми так працюємо. А коли почали писати? Можливо, згадаєте перші рядки? Писати – це також у мене бабуся пише. І я думаю, що це мені в такий спадок дуже хороший передалося. Я так надіюся, бо я в це вірю. І тому я також пишу з дитинства. Єдине, що я ніколи цьому не надавала такого великого значення. Тобто я до цього не ставилася, як до чогось такого серйозного, скажімо. І для мене, коли в перший раз я під статтею прочитала, що поетеса Марина Попович Павлік, для мене був шок від слова поетеса, тому що для мене поет-письменник – це люди якісь неіснуючі, які взагалі віртуальні. Якось воно так. Перші рядочки не згадаю, тому що я пам'ятаю, що з самого дитинства воно було так, ходила і говорила. Оце була я. Я, напевно, ще не знала писати, як уже щось собі віршовано розказувала, хоча і навіть уявлення не мала, що це був вірш. От тому згадати не можу. Потім у мене була така недбалість, коли я вчилася, я теж... були, як майже у кожної другої, третьої студентки, бо я вважаю, що всі молоді пишуть. І в мене були зошити, в які я запишувала, на жаль, що вони не збереглися, тому що продавалися одні, другі руки, і, відповідно, вони не збереглися. Тому, на жаль, не можу назвати перші рядки. От.
Ну, перший, хто такий, скажімо, з великих для мене людей, хто мене помітив, це Оксана Васильівна Шип, це вона режисер зараз в Інституті культури, от заслужений працівник України, режисер, от, і вона була першою, хто помітив в мені талант. Коли я приїхала вчитися, вона сказала, що я буду великою людиною, але не в хореографії. Тому, оскільки вона режисер, вона більше бачила, скажімо, своє. От. А потім, звичайно, я писала, все складалося, але також це не, ніколи не було такого, що я це хочу винести в люди, донести до широкого читача. І першим, хто мене це заставив, це був керівник ансамблю «Ужгород» Віктор Шостак. Якось я мала таку, скажімо, ну, неуважність прочитати на одній із наших репетицій свої вірші. І він сказав, що це щось грандіозне, що це треба читати, це має читати, це не повинно тільки лежати вдома відкладено. І так і воно сталося. Ми роздрукували те все на електронний варіант, віднесли в видавництво, і він мені не дав спуску. Я хотіла тоді тисячу разів відмовитися і не понести ті свої написи, але він мені цього не дав зробити, і я йому за це дуже вдячна. І які ж творчі здобутки, який багаж у вас вже за плечима? Наразі в мене є три книги, які вже, скажімо, побачив світ. Наразі я працюю над четвертою книгою. Скільки всього я не знаю, тому що я їх не перераховую. Тобто я бачу, в мене зібрався якийсь матеріал, і я, відповідно, звертаюся до них у видавництво. Що буде далі, я не знаю. Тобто, наскільки мене вистачить, наскільки це буде творчість, тому що от муза натхнення, вона приходить, вона може прийти з нівідки і може так само в нікуди і, скажімо, і відійти. Але оскільки воно працюється, оскільки воно пишеться, то я і пишу, і продовжаю це творення. Якої тематики, також не можу сказати, тому що різні теми. Звичайно, є теми, які болючі, які завжди будуть зі мною. Це теми нашої батьківщини, це тема війни, це тема батьків, тема дітей, тема сім'ї. Вони не завжди залишаться зі мною, бо це те, що не може відійти. Я не можу бути осторонньою цих тем. Вони не можуть мене покинути навіть, я не знаю, там, якщо я навіть напишу 10-ту книгу, 20-ту, чи скільки вже там мені судилося, все одно будуть ці теми присутні, тому що я українка, я цим пишаюся, я люблю, і я горда, що я тут живу. Мені дуже пощастило, тому що сама велика моя підтримка – це мій чоловік. Тобто він завжди говорить, що якщо Бог дав талант, то дасть і змогу на це все заробити і це все оплатити. Тому це саме мій великий друг, це мій чоловік, який і є моїм спонсором, і моєю підтримкою, першим слухачем, і надійним плечем, і всім, хто може тільки бути. Тому ніколи не ставало такого питання, звідки візьмуться гроші, чи на це виходить. Тому що мій чоловік вважає, що це саме те, на що повинно в першу чергу бути вклад. Тобто це самий надійний вклад, і ніколи навіть не було такого питання, щоб, скажімо, відкласти це через фінансову, якби ущерб, скажімо, сімейного бюджету. Завжди на це він з радістю старався, скажімо, заробити і от так. Ну і трошки про плани. Над чим зараз працюєте? Ой, зараз у мене я завжди себе стараю в чомусь контролювати. Тобто бачу, творчість, вона трошки змінюється, в мене змінюється. Якщо, наприклад, перша книга, вона більш була з такими загадковими підтекстами, то друга була більш прозоріша. Третя, взагалі, як Борис Кушнір сказав з видавництва «Карпат», що взагалі вона більш врівноважена. Багато читачів сказали, що творчість почала набагато легше читатися. І це для мене саме великий, напевно, комплімент і саме велика така для мене ізюминка, те, що все стає більш зрозумілою. Я доходжу до того висновку, можливо, він неправильний, можливо, він
не такий має бути. Але він в мене от такий погляд, що кожен, хто візьме книгу, повинно бути для нього все зрозуміло. От я би хотіла дорости до цієї вершини, щоб кожне слово було для всіх зрозуміле. От і над цим працюю. Ну і на завершення, можливо, кілька рядочків улюблених нам процитуйте. Оскільки ми зараз, у нас було багато про діток, сказаний про сім'ю, то я, напевно, про сім'ю. Так? Мої милі діти, як весінні квіти, як роса на сонці на траві, ви розпрямте крила та взлетіть далеко, як летять у вирі журавлі. Якщо ж ваша доля, то що ж моя воля? Я не зможу завжди вас тримати. Та куди й наскільки б ви не полетіли, завжди у вікна буду чекати. Буду я чекати, уночі вставати, щоби ваш прихід не пропустить. А ви повертайтесь, де на вас чекають, щоб гріха до себе не пустить. Що ж, дякуємо вам за таку душевну, легку розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.